Дискотека серед пустелі. У Йорданії діджеї вирішили організувати шоу в місячній долині. Це друга назва пустелі Вадірам. На концерт з'їхалися любителі техно з різних країн. Сучасну музику йорданські діджеї поєднали із традиційною бедуїнською, аби передусім привернути увагу до місцевих жителів та до їхньої культури. Наступного року країна планує провести перший міжнародний фестиваль електронної музики з національними мотивами.